Привіт, мої хороші. Це мій тихий рай. Бажаю всім гарного дня, вечора, ранку, хто коли буде дивитися, гарного перегляду. І ось хочу показати вам, хто пам'ятає, мені сусідка давала троянди на укорінення. Я в неї попросила, дуже гарна. Почеренкувала я, мабуть, штук 10. І ось тільки одна в мене наче пішла рости. Знаходиться вона в парничку, ну, в парнику. І бачите, пустила вже росточки. Сподіваюся, що вкоріниться і таки мені вдасться її розвести. Ну, а я йду далі працювати, йду зараз ремонтувати свій капельний полив, а потім по ходу буду показувати, що буду робити. Ось уже відкрився гарно гладіолус, дивіться, який гарний. От, друзі, поремонтувала. В основному скотчем позаклеювала, там видно, де вчора було фонтанчиком, то я заклеїла. О, до речі, тут треба подивитися ще. Зараз заклею. Ну все, заклеїла. І зараз відкриваю на цю сторону, де баклажани, де полуниця. Зранку полью цю сторону, а на вечір наберу і полью огірки і все з тієї сторони. Ну що, більш-менш нормально. Є тут трошки фонтанчики, але незначні. Я думаю, це не наскільки воно критичне. Але, бачите, включила одну сторону, то результат відчувається. Хай поливається, а на вечір вже займуся другою половиною. Ну, а зараз прийшла на мій клаптик картоплі, який я ніяк не можу викопати. Це ось пару днів назад копала собі поїсти, розчарувалась, звичайно, дуже. І малий урожай, і почала чистити половина не гнилої, а то всередині коричневе, не знаю, грибок чи що. Ну, розстроїлась дуже, не знаю. Так що зараз буду виривати берізку, бо скільки з нею боролась, що день-два, і вона опять лізе. Зараз повириваю, і так, як я вже казала, я не підгортала в цьому році, картоплю не встигла, тому зараз виполю і буду шукати, де тут моя картопля. Друзі, у мене помічник. Ну от і все. Попрацювала гарно. Он, дивіться, кучі які. Просто котила і підряд рвала, тому що берізку, коли рвеш по одній штуці, листя обривається, тоді скільки сміття. А так я просто скручувала тако одне за другим і прибрала. Картоплю трошки видно, деяка, мені здається, навіть почала вже по новій рости. Зараз з Божою допомогою викопаю. Тут теж вчора поливала огірки, цей щось, боюся, чи не зачепила я коріння. Перехлила землю, і тільки що мені зателефонували, сказали, що мені є доставочка. Не знаю, що, сподіваюся, щось приємне, так що на протязі години має бути. Що прийде, покажу, надіюсь, що щось буде приємне. Копала перший кущик, 7 більш-менш, 3 менших. Ну ось так, не знаю, що буде далі, ну сподіваюся, щось буде. Друзі, дивіться, які груди. Хіба в таких грудах може щось вирости? Ну, картопелька непогана, але може була б і краще, якби краща земля. Ну все, друзі, врожай зібрано. Результат – 2 відра. Ну, я рахую, що на цій землі, яка тут, хоча її, але я більше там удобряла, тут не удобряла. То це непогано, тим більше ще десь 2,5 кілограма тих, що, ну 2,5 ні, а десь 1,5-2 кілограма я викопала перед цим. Ну, в принципі, задоволена. Я скажу, що так як я в цьому році за нею доглядала, то це дуже гарний врожай. Так що переберу, залишу на насіння, дасть Бог, будемо живі-здорові на слідуючий год. Будемо садити в гарному місці і побачимо. Ну і, звичайно, попробую на смак, тому що буває,
картопля гарна, а на смак не добре. Тому попробую і буду вирішувати, залишати чи не залишати, і будемо потім спостерігати. Нагадаю, це картошка Рів'єра, я брала в насіннєвому магазині, у нас такий є агроном. 2,5 кілограма за 100 гривень я брала. А я йду до двору, до хати, буду там працювати, робота є, на городі вже неможлива. Така спека, що це кошмар. Мабуть, 60 немає, а вже немає чим дихати. Ну і, звичайно, буду чекати посилку. Дуже цікаво, що там і від кого. Ну, більше всього, думаю, або чоловік, або діти. Більш мені нема на кого розраховувати. Але цікаво і дуже оце очікування таке трошки бентежне. І ось висипала в тіні, щоб просушувалася. Ну що, друзі, зустрічаємо посилочку. Сказали квіти, я в шоці. Друзі, вияснила, хто це зробив мені такий приємний сюрприз. Виявляється, це чоловік, але чомусь сказали, що за кордоном. Так що, такий в мене сюрприз в цьому році. Другий раз приємний сюрприз. Перший раз діти на день народження зробили, подарували квіти. А тепер чоловік. Дуже йому вдячна, мені дуже-дуже приємно. Сьогодні буду цілий день на крилах щастя літати. Друзі, ну і знову огірки. Хочу сьогодні по другому рецепту зробити. Ось так. А в мене аварія. Зламалась палка. І половина моєї арки впала. Ну, вже ввечері щось буду думати. Ну, от, друзі, поскладала в баночки кріп, листя смородини, листя вишні. Хріну немає, на жаль. Чесник, по дольки цибулі врізала. Петрушечки там по пару гілочок положила. І здається, все. Два рази заливаю кип'ятком, а лавровий лист, перчик горошком, перчик гіркий, ну, душистий. І два рази заливаю кип'ятком. Залила на 10 хвилин, постояла, злила, знову на 10 хвилин, постояла, злила. І третій раз заливаємо вже маринадом. Друзі, злила я другий раз воду. І тепер в цю воду я додаю на 1,5 літра води, 1,5 столових ложки солі і 5 столових ложки цукру. І перед тим, як заливати уже маринад в банки, ложимо 2 столові ложки оцту 9%. Це маринад на 3 однолітрових баночки. Ну, а ви собі рахуйте, скільки вам треба на яке, ну, на скільки баночок. Так що зараз насипаю, заливаю, кип'ятю і закриваю. Потім закутуємо і залишаємо до повного остування. Ось, друзі, закрила. Ще при наявності можна додати на одну порцію 2 чайні ложки зерен горчиці. У мене не було, я не додавала. Якщо у вас є, можете додати. Ну, зараз закутую і вже огірки в мене готові. Ну, а з вами я вже прощаюся. Ще в мене є звичайна робота, але вже буду працювати без телефона. Всім бажаю здоров'я, миру, всього найкращого. Сьогодні в мене був такий насищений день, несподіванки і хороші, і не дуже. Ну, саме краща несподіванка – це сюрприз від чоловіка. Ну, з вами прощаюся, на цьому все, пока.